Перший трамвай у місті з'явився у липні 1897 року. Серед українських міст Чернівці були четвертими після Києва, Львова та Дніпра. Ідея створити у Чернівцях трамвайну лінію з'явилася ще у 1872 році. Громадський транспорт мав курсувати від залізничного вокзалу до Фердинандсплацу. Нині район ринку центральний. Для того, щоб подолати крутий підйом від вокзалу до центру міста, пропонували встановити трамвай на канатній тязі за типом фунікулера. Перший тролейбус з'явився у Чернівцях взимку 1939 року. Він возив пасажирів від резиденції митрополитів до вулиці Зеленої. Весною 1940-го проклали тролейбусну лінію від сучасної центральної площі по нинішнім вулицям Героїв Майдану з Червонюка до Фрунзе. Сучасне тролейбусне депо існує з 1966 року.